Народ, слава Україні! Дмитро Каланча. Продовження теми військкоматів. Не думав, що це така тема актуальна, зачіпає так багато верст населення. Не думав, що там такий безпреділ і беззаконня. На цей раз відзначився чернівецький військомат. Звернувся до мене, мій підписник, наш земляк. Читайте робіт висновки. А тепер би хотів звернутися до нашої недолугої влади. У мене от до вас одне питання. Ви свідомо навмисно розшатуєте, розхитуєте ситуацію тут в тилу? Підбурюєте людей проти вас. Що ви взагалі витворяєте? Зараз що? Сталінські часи? 32-й, 33-й рік? Що ви за безпреділ розвели? Ви подуріли там всі повністю? Так купіть чи візьміть чорні воронки, напишіть на них, на них хліб і по ночам приїжджайте, людей забирайте, лякайте людей. Що взагалі відбувається у нас в країні Альо? Був у Чернівецькому військоматі, так там мусораці, свині жирні в бронежилетах людей водять без кінця. Зразу заводять на комісію. Був в п'ятницю в тому чурупі, райвідділі тому Чернівецькому. Кожний мусор в бронежилеті свині жирні. Кожний з последнім айфоном. Я от все життя бізнесом займаюся. Я не можу собі дозволити купити останній айфон. У нас двоє дітей воює. Купляємо майже всю амуніцію, я вже скоро в амуніції буду спеціалістом. А в тилу мусора всі в дорогих хороших бронежилетах. Зачем їм це тут? Подивіться, який ви мусорський безпреділ розвели. Що вони витворяють. Це що взагалі відбувається? Це що, сталінські часи? Ви здуріли всі? Купіть воронки чорні, напишіть на них хліб, як в сталінські часи були, і по ночам ходіть, забирайте людей у військомат. Ви здуріли всі? А тепер би хотів звернутися до свідомих людей, розумних, які ще залишилися в, в, в нашій владі. Ну, це я не, не кажу про старшого лейтенанта Сачука, голову ОВА, з його шоблом, які зайняті крадіжками гуманітарки, і службою Барих України. Ну, може, в службі Барих України там десь в розвідці чи контррозвідці, які залишилися розумні люди, що не вплинуть ще на ситуацію. На цей мусорський безпреділ з повістками і воєнськомадський безпреділ, що відбувається. Ви якось розумні люди при владі, які ще залишились, втрутьтесь в ситуацію, бо я бачив, що було в хусті, коли люди розбили воєнкомат. І не розшатуйте ситуацію внутрі країни в тилу. Свідомо. Бо потом скажете, що журналісти нагнітають ситуацію. І народ. Ви також чекавтесь законами. І будьте свідомі. Слава Україні!